До колег, друзів та усіх небайдужих звертається військовослужбовець Чопського прикордонного загону майор Ольга Трачук. У квітні цього року у її старшого сина Єгора 2009 року народження виявили складне онкологічне захворювання. Після додаткових обстежень хлопчику встановлено діагноз саркома Юінга. Батько дитини, старший прапорщик Андрій Сипавка, загинув під час виконання бойового завдання в зоні ООС у грудні 2017 року. Ольга виховує двох синів сама. Єгор потребує довготривалого та високовартісного лікування. Наразі разом з мамою перебуває у Національному інституті раку у місті Київ. За прогнозами, курс лікування триватиме 6-8 місяців. За умови своєчасного проведення необхідних процедур та операцій лікарі дають позитивні прогнози. Однак лікування потребує великих коштів, які матір дитини не може назбирати сама. Тож давайте допоможемо Єгорові одужати, і нехай його попереду чекає довге і щасливе життя.